Дивіться сьогодні у випуску. Кількість померлих в Україні з початку епідемії коронавірусу перетнула позначку у 5 тисяч осіб. За минулу добу в Кривому Розі плюс один летальний випадок. За весь час пандемії в Україні захворіло 265 тисяч 454 людини. Пропонували гроші, погрожували та реанімували кримінальну справу. Мер Юрій Вілкул відкрито заявив про тиск на нього перед виборами. Дивіть на мене. Бесполезно. Запугать невозможно. Не получилось в 2015 году, когда вооруженные автоматами проходимцы штурмовали мэрию. Не выйдет и сейчас. Кубок Кривбасу 2020. У місті пройшов сьомий традиційний чемпіонат з мініфутболу до Дня захисника України. Не забиті ми, тобто ми не оставлені на якийсь произвол. Це також є якимось средством, може бути, реабілітації, зустрітися зі старими друзями, поговорити, розказати свої проблеми, підказати, може бути, кому що. Подробиці про це та інше дивіться далі. Вітаю тих, хто долучився до новин про свіжі та актуальні події. Далі в студії працює Владислав Новіков. Кількість померлих в Україні з початку епідемії коронавірусу перетнула позначку 5 тисяч осіб. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, за попередні 24 години в країні захворіли 4420 людей. З них 235 дітей, а також 166 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає більше 250 тисяч випадків. За попередню добу до лікарень потрапив 521 українець, при цьому цілковито одужали 903 людини. Померли від недуги 43 пацієнти, у тому числі одна дитина з онкологією. Найбільше нових лабораторно підтверджених випадків за останні 24 години зареєстрували у Харківській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій та Київській областях. Що стосується Дніпропетровщини, в нашому регіоні кількість хворих на COVID-19 становить майже 9 тисяч осіб. За весь час пандемії в Україні захворіло 265 тисяч 454 людини. З них 16 612 дітей, а також 17 922 медичних працівника. Загалом одужало 114 410 пацієнтів. За попередню добу загалом було здійснено 21 906 тестувань. За минулу добу у Кривому Розі виявили два нових випадки інфікування коронавірусом. Всі вони вже перебували на стаціонарному лікуванні. Маємо також новий летальний випадок. Це жінка старша 80 років, у якої виявили ковід на фоні серцево-судинної патології. За минулу добу одужали троє людей. Всього на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 456 пацієнтів. 17 з них – це не мешканці нашого міста. В інфекційці перебуває 204 особи. Зі встановленим діагнозом коронавірус 141 людина, з підозрою на нього 60. У важкому стані 70 пацієнтів, 12 у реанімації, до апарату ШВЛ ніхто не під'єднаний. 38 пацієнтів з ковід лікуються у 7-й лікарні. Ще 14 проходять терапію лікарні номер 14, двоє у 16-й та одна людина у 8-й. На самоізоляції на сьогодні знаходиться 375 осіб. Спочатку пропонували гроші та погрожували, а тепер реанімували відкрито за часів Луценка карну справу. Кандидат у мери та нинішній міський голова Юрій Вілкул вранці 12 жовтня звернувся до криворіжців із терміновим повідомленням. У відеозверненні міський голова заявив про тиск та шантаж з боку діючої влади. У своєму зверненні до криворіжців він повідомив, що отримав листа від Дніпропетровської обласної прокуратури, яким викликається на допит у якості підозрюваного у сфабрикованій 5 років тому справі. Також у повідомленні йдеться про обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. У перекладі з юридичної мови це означає відправити за грати хоч би на якийсь час, заявив Юрій Вілкул. За словами міського голови, все це почалося ще у червні, коли його вмовляли чиновники та олігархи відмовитися від балотування на місцевих виборах у жовтні 2020-го. За словами мера, аргументом його співрозмовників була важливість підняття над Кривим Рогом зеленого прапору. Я думаю, що за всім цим банально стоять комерційні інтереси. Спочатку уговорювали вежливо. Потом предлагали деньги. Когда это не сработало, начали запугивать.
Я отказался и выдвинул свою кандидатуру для участия в выборах мэра. После этого давление и угрозы только усилились. Хотя не исключаю, что по команде ФАС они готовы придумать еще десяток таких же абсурдных дел. Будучи неспособными честно выиграть выборы, решили в модном сейчас турборежиме не заморачиваться, а тупо посадить мэра. Давить на меня бесполезно, запугать невозможно. Не получилось в 2015 году, когда вооруженные автоматами проходимцы штурмовали мэрию. Не выйдет и сейчас. 7,5 мільярдів гривень. За останні декілька місяців криворіжці чули про це число неймовірну кількість разів. Адже саме такий розмір бюджету Кривого Рогу на 2020 рік. Два основні напрямки витрат міста можна умовно поділити на так званий загальний фонд, трохи більше 80%. Тут і освіта, і соціальний захист, і медицина, і культура, і спорт. Інша складова – це інвестиції, або як їх називають, бюджет розвитку, який складає 15%. Тут будівництва та реконструкції, закупівля транспорту, житлово-комунальні послуги і таке інше. У своїх дописах і інтерв'ю деякі кандидати, жадаючи влади, розкидаються популістичними обіцянками на кшталт збільшення бюджету розвитку до 40%. Чи насправді йдеться про збільшення бюджету, які наслідки це матиме, хто від цього постраждає та чи можливо це взагалі у реаліях сьогодення, розбирався Олег Ярмолінський. У своєму інтерв'ю на одному з центральних телеканалів кандидат на посаду мера Кривого Рогу від «Слуги народу», чинний гендиректор центрального ГЗК з мільйонною зарплатнею Дмитро Шевчик голосно заявив, що нібито хоче збільшити бюджет розвитку нашого міста у понад 2,5 рази. Принаймні спробує реалізувати таку модель бюджету, якщо прийде до влади. Операційні затрати бюджету повинні вміщатися в ідеальній моделі, ефективній, яка працює будь-яка організація, в тому числі і город. Это 60/40. 60% средств имеющихся должно уходить, это в идеальном варианте, должно уходить на операционные затраты и до 40% уходить на реализацию бюджета развития. Та чи так все, як сприймається на слух? Зараз спробуємо доступно пояснити, що означатиме так зване збільшення бюджету для середньостатистичного криворіжця. Наскільки взагалі можливо і як працюватиме у Кривому Розі. Але перш ніж почнемо, звернемося до словника фінансово-правового термінів, аби розтлумачити, що таке бюджет, з чого він складається та як формується. Бюджет державний – план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, які здійснюються відповідно органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування протягом бюджетного періоду. Тобто бюджет – це обсяг надходжень і видатків, які використовують органи місцевого самоврядування для виконання своїх повноважень згідно із законодавством. Структура нашого бюджету у 2020 році – це 7,6 мільярдів гривень. За планом річного бюджету – лише 15,9%, тобто 1 мільярд 250 мільйонів спрямовані на інвестиції. Для того, щоб до 40% збільшити нам бюджет розвитку, це треба, щоб на державному рівні нам збільшили доходи в місцеві бюджети. В тих умовах, які на сьогодні, це неможливо. Для того, щоб збільшити бюджет розвитку, треба скоротити бюджетні установи, дитячі садки, школи і лікарні. Більша ж частина міського бюджету, а це 80,6% від усієї суми – загальний фонд, третину від якого займає освітня галузь – зарплати вчителям і вихователям. Аби маленькі криворіжці та їхні батьки не мандрували містом у пошуках навчальних закладів, з бюджету регулярно виділяються додаткові кошти, аби підтримувати роботу шкіл і садочків, навіть тих, які не укомплектовані повністю. Галузь освіта в міському бюджеті займає третину. Це близько 2,7 мільярдів, от, наприклад, якщо в цьому році. Зараз міністерство говорить про те, що не можете, чи не вистачає вам субвенції, закривайте школи, ті, які не повністю наповнені. Але ми на такий крок не можемо піти, лише з огляду на те, що наші школи розташовані досить в віддалених районах, де немає інших. Але й цього інколи недостатньо, адже через дефіцит у державному бюджеті субвенції до місцевих рад надходять не у повному обсязі. Тоді додавати бракуючих коштів доводиться місцевій владі.
Окремий пункт міського бюджету – програми соціального захисту. Кривий Ріг у цьому напрямку без перебільшення – особливе місто, адже більшість проєктів з підтримки малозабезпечених груп і особливих категорій населення, які працюють у нас, вже давно не фінансуються державою і існують лише завдяки коштам міського бюджету. В разі скорочення бюджету по соціальній програмі необхідно чітко і виважено зрозуміти, які виплати необхідно скасувати в міській програмі. Кому не проводити сьогодні виплати? Ліквідаторам Чорнобиля чи особам з інвалідністю? Чи, може, учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей? Адже ці виплати проводяться як додаткова підтримка з міського бюджету для покращення їх життєдіяльності. Тобто, щоб скоротити операційний бюджет витрат до омріяних Дмитром Шевчиком 60%, треба зменшити видатки у соціально важливих сферах майже на чверть, а 40% на інвестиції у програмі кандидата у мери у перекладі на зрозумілу нам мову означає, що один або декілька напрямків можуть зникнути. І ось ще що. З 2018 року від підприємств групи «Медінвест» місто отримало у комунальну власність 3 палаци культури та 3 спортивних комплекси, які щорічно обходяться місту у більше ніж 46 мільйонів гривень з того самого основного бюджету. Дмитро Шевчик з кипою своїх освіт не може цього не розуміти, а отже свідомо вводить в оману своїх прихильників. Олег Ярмолінський, Перший міський. Українські школярі можуть піти на канікули вже за декілька днів. Принаймні, таку рекомендацію для навчальних закладів готує Міністерство освіти і науки України. Відтак, з 15 жовтня, за попередню інформацію, канікули розпочнуться у всіх середніх навчальних закладах країни, незважаючи на колір карантинної зони регіону. Планується, що триватиме так званий відпочинок для українських учнів по 30 жовтня включно, в той час як закладам профосвіти та вишам рекомендуватимуть перейти на дистанційну форму навчання на дещо триваліший термін – до 15 листопада. При цьому усі студенти без винятку повинні будуть виїхати з гуртожитків за умови проживання в них, а от вихованців дитсадків рекомендації МОНО не торкнуться. Дошкільні навчальні заклади працюватимуть у звичайному режимі з дотриманням усіх карантинних обмежень. Хильнув зайвого, спровокував конфлікт та вдарив дружину сокирою по голові. Ввечері 10 жовтня в центральному міському районі сімейна сварка в одному з будинків приватного сектору по вулиці Чекаліна завершилася для містянки лікарняним ліжком. Бо словесних образ на адресу своєї дружини криворіжцю виявилося замало, і він вдарив жінку сокирою по потилиці. Травмована криворіжанка встигла вибігти з дому та звернулася за допомогою до сусідів. Останні викликали її швидку та поліцію. А от кривдник встиг втекти. 10 жовтня до Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про конфлікт між чоловіком і жінкою. На місці працівники поліції встановили, що чоловік наніс декілька ударів жінці, після чого вона була доставлена до міської лікарні для встановлення діагнозу. Дана подія зареєстрована в порядку, передбаченого чинного законодавства. Наразі працівники поліції встановлюють всі обставини. Відомо, що подружжя має трьох дітей, проте батьківських прав вони позбавлені, а все через зловживання алкоголем. На підпитку подружжя було і в день конфлікту, коли постраждало від рук горе чоловіка жінку. Спочатку ушпиталили до 11-ї міськлікарні, а вже звідти привели до тисячки. Наразі в усіх обставинах конфлікту розбираються правоохоронці. Наздогнав та врізався в тролейбус. Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 8-ї години ранку неділі, 11 жовтня, під мостом на Мудрьоній. В напрямку 95-го кварталу рухалися «Жигулі». В результаті автомобіль ВАЗ-2105 наздогнав громадський транспорт та врізався у тролейбус. Внаслідок аварії водія ВАЗу госпіталізували до тисячки із закрито-черепно-мозковою травмою та переламом правої ноги. В автівки ж зім'яло передню частину, а також в автомобілі повилітало скло. А на місці інциденту працювали два екіпажі патрульної поліції, карета швидкої допомоги та рятувальники. Останні за допомогою спецобладнання дістали водія із понівеченого легковика. Через ДТП рух тролейбусів напрямку 95-го кварталу півгодину був зупинений.
Згорів балкон та речі в одній з кімнат. 12 жовтня близько 8 ранку в Покровському районі трапилася пожежа. По вулиці Ватутіна загорілась одна з осель багатоквартирного будинку. Про це повідомили у прес-службі рятувальників Кривого Рогу. Полум'я спалахнуло на балконі, що на третьому поверсі, потім перекинулось на одну з кімнат квартири. В результаті вогонь повністю знищив особисті речі господарів помешкання, які зберігалися на балконі та в кімнаті. У пожежі ніхто з людей не постраждав. Загальна площа займання становила 35 квадратних метрів. В усіх причинах загоряння розбиратимуться компетентні органи. Ще до прибуття рятувальників родичі вивели з приміщення бабусю, літню жінку 32-го року народження. Її оглянули співробітники швидкої медичної допомоги. Допомога їй не знадобилась, від госпіталізації відмовилась вона. Рятувальники ліквідували займання на загальній площі 35 квадратних метрів. Вогнем було знищено меблі в кімнаті, балкон, а також пошкоджено балкон сусідів з верхнього поверху. До Дня козацької слави. На внутрішньому подвір'ї Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою майбутні захисники продемонстрували свою фізпідготовку, майстерність стройової ходьби та вміння готувати смачні і вишукано сервіровані страви національної української кухні. Все з нагоди Дня захисника вітчизни, який традиційно відзначатимемо 14 жовтня. В події задіяли практично всіх ліцеїстів, а це більш ніж 300 чоловік, побували на святі з національним колоритом і наші кореспонденти. Данило навчається в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою на першому курсі. Ось вже 2 місяці. Після завершення навчання в закладі планує вступити до Одеського вищого військового училища та опанувати фах розвідника. Каже, до Дня козацтва готувались недовго, але ретельно. Для мене День козацтва має дуже велике значення, тому що День козацтва – це свято наших пращурів, а оскільки ми всі українці, я дуже вважаю це дуже гарним святом. Готувалися ми буквально тиждень, були 2 генеральні репетиції, також 2 маленькі репетиції, і сьогодні вже виступали. В підготовці до Дня козацтва задіяли всіх ліцеїстів, а це близько 320 чоловік. Всіх розділили на окремі курені, змагались стройові пісні, спортивних вправах, як то перетягування канатів, підйомі гирь, приготування традиційних українських страв та в іншому. До присутніх майбутніх захисників України звернувся і запрошений військовий капелан. Ми з вами відзначаємо не тільки День козацької слави. Це свято. Ми вшановуємо всіх, хто споставав на захист своєї батьківщини, нашої з вами України. Від давніх князівських часів і по самі часи сьогоднішнього, теперішнього протистояння з лютим ворогом. Не обійшлося на святі без показових виступів вершників. Подібні масові заходи вчать молоде покоління національній культурі і нагадують про традиції народу. Окрім цього, закріплюють знання, які курсанти отримують на заняттях із викладачами. Задача виховання патріотизму, фізичних, спортивних навичок наших ліцеїстів. Під час підготовки цього свята ми робимо акцент на історичні події, які ліцеїсти вивчають на уроках історії України. І під час свята вони захищають кожен свій курінь, 10 клас має свій курінь, і 11 клас теж має свій курінь. Цього року прийняли участь і наші викладачі нашого навчального закладу, теж захищали свій курінь. Традиції цього свята в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою проходять ось же 5-й рік поспіль. І кожного разу воно стає більш масштабним. І до нього долучають також і викладацький склад навчального закладу. Олександр Фефілатів, Микола Нечепуренко, Перший міський. Фешн по-криворізьки. 2 криворізькі дизайнерки потрапили до фіналу престижного фешн-конкурсу New Fashion Zone, що проходить у Києві. Цього року на змагання модельєрів з'явилися 862 конкурсанти з 28 країн. До фіналу вдалося потрапити 2 нашим землячкам – Олені Бохан та Юлії Овдієнко. Вони представляли по 2 роботи. Юлія Овдієнко створила 2 костюми із вишивкою, пронизані українським архетипами –
Показ організували у полі під гуцульські мотиви. Дві екстравагантні роботи Юлії Овдієнко висвітлюють тему права на життя та одвічної боротьби за нього. Фінал конкурсу відбудеться 16 жовтня. Переможці вичікують багато різних призів. Та головний – це сертифікат на суму 100 тисяч гривень на створення власної колекції. Is the most valuable thing each of us has. And despite scientific progress, humanity has not found ways to treat deadly disease. Every day, thousands of people suffer and die. Кубок Кривбасу 2020. 10 жовтня на спортивному майданчику 4-ї Криворізької гімназії зустрілися 4 команди футболістів. І все в рамках щорічного вже традиційного чемпіонату з міні-футболу, який присвятили Дню захисника України. За звання кращих змагалися такі команди – ветерани та учасники АТО та ООС, волонтери, збірна журналістів Кривого Рогу та нові спортивні обличчя – вихованці Криворізького військового ліцею. До речі, у складі команди журналіст КР попасували м'яч. Чай хлопці з першого міського. За них відправилась болівати і наша Валерія Заярна. Хто переміг, вона й розкаже у спортивному репортажі. Субота для цих хлопців видалася по-справжньому непосидючою. Чотири команди футболістів зустрілися на полі Криворізької гімназії номер 4, аби позмагатися за звання кращих у турнірі «Кривбас-2020». Першими на полі зустрілися збірна журналістів міста та новачки змагань – вихованці Криворізького військового ліцею. До складу команди журналіст КР увійшли вже не вперше і співробітники першого міського. І хоча збірна журналістів поступилася ліцеїстам у запеклі боротьби з різницею в один м'яч, наші хлопці впевнені – 4-3 на користь спортсменів з військового ліцею – результат гідний. Сложності є завжди, і к тому ж футбол – це командна непроста гра, і якби сложності були, да. Ну, команда справилась, я считаю, на каком-то моменте мы не дожали до конца, но тем не менее, главное участие, мы идем к победе, и думаю, еще игры покажут нашу результативность. Одним з тих, хто не пропускає ці змагання вже 7 років поспіль, став Павло з команди ветеранів та учасників АТО і ООС. Він боєць 20-го окремого батальйону 93-ї танкової бригади, який у 2014 році брав участь у боях за Маріуполь. А тепер радо вітає своїх побратимів та суперників на футбольному полі. Для нас, как для бойцов, бывших, ну, ветеранов, так назвать, это встречи очень важные. Этим люди показывают, что не забыты мы, то есть мы не оставлены на какой-то произвол. Это также является каким-то средством, может быть, реабилитации, встретиться со старыми друзьями, поговорить, рассказать свои проблемы, подсказать, может быть, кому что. Футбольний турнір започаткували ще у вересні 2014 року. Ініціаторами змагань 6 років тому виступили волонтерки 39-ї жіночої сотні. Після всіх страшних подій потрібна була хлопцям і волонтерам, і хлопцям, бійцям АТО, емоційна розрядка. Не знали, як її зробити, і вирішили зробити футбол. Це стало гарною традицією, і кожен рік ми стали робити цей футбол. І зараз він змінюється в форматі, ми перевелись там зараз в міні-футбол. В результаті у фінал вийшли футболісти-атовці і дебютанти-ліцеїсти. За результатами основного часу команди зіграли в нічию. Тому вирішувати долю кубку довелося в серії після матчевих пенальті, які і визначили абсолютного переможця цьогорічного турніру. Володарем кубку «Кривбас-2020» стала команда бійців АТО і ООС. Проте жоден спортсмен не пішов з футбольного поля з пустими руками. Усіх спортсменів нагородили медалями та пригостили смаколиками. Валерія Заярна, Микола Нечепуренко, перший міський. Повне термінове звернення міського голови до криворіжців щодо тиску та шантажу на нього з боку діючої влади. Дивіться вже за хвилину одразу після прогнозу погоди. На цьому новини завершено. В студії працював Владислав Новіков. До нової зустрічі.